Доброго дня, мене звати Віталій Капік, ви на каналі Віталій Віталій. Зараз я знаходжуся в Україні, сьогодні у нас 8.02.2012 рік. Завтра вже від'їжджаю на Київ, потім Мілан, Італія. Дивіться, яка ситуація. Я казав, що буду на цей канал знімати про своє життя, про мене, про мої якісь нові теми, розкривати якісь питання. І в інтернеті це люблять. Зараз я знімаю ролик для моєї сім'ї, Давіда, Марка, дружини. У нас недавно був інцидент, тому що я зараз часто подорожую, їжджу. І коли я починав знімати, ще 2 роки назад, я їм сказав, що я буду подорожувати, їздити, відпочивати, а ви якби не сильно хочете під мою тему підстраюватися. Тому що дружина не любить зніматися, там, Марку так якби подобається, Давіду нема часу. Я їм ще раніше сказав, що я буду їздити, подорожувати, і ви будете завідувати. І так і сталося недавно, коли до нас приїжджали друзі, ми подорожували, потім Давід каже, о, ти їздиш, відпочиваєш, чуть ли нас не береш, ну хоча ми часто їздимо, відпочиваємо разом в Україну, ну. Вони по-своєму бачать ситуацію. Але що така возникла ситуація, да? Бо вони не бачать того, що стається за екраном. Я завжди знімаю, да, там, цукерки роздаю, чи подорожую, чи купаюсь, чи їжджу, а іменно, що стається в дорозі, чи десь там їздиш, не досипаєш, де я позавчора знімав, хто дивився мої сторіси, да, я спав там 3 часа, робив 18 годин, потім я зараз вже в Україні. Ну, я ж про це навіть не говорю, не плачу, не кажу, ніде я це не показую. Але я тоді зрозумів, що треба показувати, тому що люди бачать тільки от медальку того, що все достигаєш, ти бачиш, так само друзі деякі є, завідують. А ви не подумайте, подумайте своїми мозгами, як воно все достигається, да? Мене просто є цель, я не кажу, що я там хочу стати самим популярнішим, відомішим блогером України чи Європи, але мене цель – дружба Україна з Італією, багато подружитися, спілкуватися, знайти нових друзів, старих відкинути, які мене не понімають. І зараз я заставляю невеличкий цей ролик, дивіться, що сталося з Колосом вчора. Вчорашні наслідки дороги. Ось що сталося, що я їхав Київ-Коваль. Це благодаря людині, що вчора зупинилася, мене просто ключа не було на 17. Я якби готовий до всяких, часто подорожую. Мені цікаво, скільки ще таких колес люди міняють. Зараз ми поміняємо це колесо. Це дороги України. Батько везе. Що там є? Шиномонтаж розцвітає в Україні, не зря. Ну, після зими дороги, звісно, стали. Я от на Луц навіть їхав недавно теж. Так що на ніч люди не виїжджайте, це таке невеличке відео. Виїжджайте лучше зранку, десь коли подорожуєте, тому що реально, я от дивився вчора одна людина, дякую їй велике, зупинилася, дала нам ключ. Він каже, що він завжди зупиняється. Я стараюся теж людям якби допомогти зупинити. Я би, може, не зупинився. 10 часов вечора, ночі по тій трасі. Дякую, чуваку. Зараз будемо міняти. А буде це і нормально. Нормально? Ребята, знаєте, для чого я зараз знімаю це відео? Не в тому діло, що там дороги України погані. Чи ламаються, чи ще якась ситуація. Просто на даний момент я знімаю відео для всіх моїх, як вам сказати, доброжелателів, завісників, яких навіть це касається дружини, там, дітей, тому що не секрет, що недавно Давід трошки зарівнував, що ми там їздимо, подорожуємо. А зараз знімаю для Давіда, щоб він бачив, яка буває ситуація. В дорозі буває все, що хочеш. Тато їде, досипає. Робиться для, ну, для нашої сім'ї, для України. Україна з Італією, це якби дружба, це нормальна тема. Але коли я знімаю більшість роліків в Інстаграм, просто да, якби подарки, цукерки, подорож, клас, всі дивляться, о, завідують. Та ви позовіть, ми вчора їхали, може там в ямки попали, чуть не розбилися, ще було. Через те я буду показувати більшість все. Може колись це не доїдає мій матеріал забагато якби сторіс і відео. Ну я буду знімати все. Я зараз зняв сторіс, про тут ми їхали, подивилися вночі. Могли там і статися ночувати. Добре, що якась людина їхала, зупинилася, в мене ключа не було. Марія теж в шоці була, що є ще добрі люди. Так що я так стараюся теж зупинитися, допомогти, але навіть зараз тема не про те. Про те, що от машина поломана, я зараз це знімаю. І, наприклад, я цього не зняв, зараз поїхав, подарки роздають, цукерки, завтра в Києві, в Мілані, всі дивляться, ууу, завідують, класно. Ви не забувайте, що є ще нюанси, яких ви не бачите. Воно вам, в принципі, не треба. Але життя така штука і дорога, не знаю, що завтра може бути. Я б міг би це не показати, але я так зрозумів, що треба це показати. Я міг і розбитися, я міг щось статися. Хоча, якби Марія, моя завідуюча, їхала за рулем, неважно, хто в ті ямки попав. Це не, ніхто не винуватий, це дороги винуваті. І мене ще саме класне, що в цій ситуації позитив, що ми махали в 11 вечора. Людина стала серед дороги Київ-Коваль. Я би сам, мабуть, не став, бо це опасна дорога. Дав нам ключ, поміг, познайомився. І розумієте, про що я зараз несу? Що дружбу можна за минуту зробити, якщо людина робить
добрі справи і з чистим серцем. Я до вас іду реально з чистим серцем. Я нікого нічого не требую, ніколи нічого не кажу. Але дітки в інстаграмі, в школах бистріше влавлюють ситуацію, чим старші люди, які дивляться мене в Фейсбуці, всі думають, блін, що він несе, що він робить, що він хоче. Я, в принципі, вже себе, як мене дехто називав Робін Гуд, старших, багатших беру, бідним віддаю. Ну я в плані якого? Я, це типу поняття таке. Я просто торгую, займаюся бізнесом, якийсь прибиль є, да, це з багатими, да. З бідними, якщо немає, я просто їм подарую, що дам, поможу. І от така моя ситуація, логіки того всього. Ребята, просто давайте жити дружно. І оцей ролик навіть ставлю, ребятки. Ребята, давайте жити дружно. Ті, що хейтери, шмейтери, це... Ви відступаєте зразу, тому що все, ну я вас не боюся і знизу, і зверху. Я йду до своєї цілі, я як бувший спортсмен, бачу, що я в правильному напрямку. Багато друзів присоєдняються, ті, що не треба, відкидаються, я вас фільтрую всіх. Так що, ребята, не треба мене використовувати, давайте дружити, не хочете, так і скажіть, я б ділова людина. Тому що це касається багатьох, хто мене там добре розуміє, дивиться. Давайте по ділах говорити ділове, по використанню, але будемо один одному в очі говорити все, як ми є. І все. Всім гарного позитивного дня, 2 хвилини, не знаю, чи ви щось поняли чи ні. На Віталій буду такі ролички викидати. Але дружині, діткам передаю привіт з України, я вас люблю щиро, як і нікого, але я хочу дружити з всіма і нести мир і позитив. Всім пока, гарного дня з України. З наступаючим Днем Святого Валентина. Дивіться, далі буде треш. Тьощо з тестю везу. Друзі, Віталій... міланісти, всім привіт. Сьогодні у нас 10.02.2019 рік, я знаходжусь 40 років ліс. Волинська область, Камінь-Каширський район, я звідси родом. Я казав, що починаю свою історію звідси, 3D. Я дивлюсь, скільки вас написало, що хоче зі мною зустрітися, це круто. Дякую.